Денис знову у місті, яке боявся, що більше і не побачить у рідному Хмельницькому. На Алеї Героїв серед портретів загиблих захисників України лікар упізнає індійця із полку Азов. Ось це, до прикладу, хлопця я знав. Він з полку Азов. З полку Азов індієць. Ось був дуже хороброю людиною. Це той рідкий випадок, коли ми зустрічаємось вже десь, до прикладу, в бункері, коли оперуєш людину. От я його, до речі, оперував. Я зрозумів, що він з Хмельницького, бо ми спілкувалися з ним. Ось і так ми якось здружилися певний період. Ну, я прооперував, він вже повністю був одужав, дуже мужній воїн. А потім він пішов знову в бій. У нас просто люди з полку Азов, люди такі якісь безстрашні. І навіть коли були люди один раз 300, другий раз 300 були. І вони постійно верталися на поле бою. Денис навчався у Вінниці, кілька років працював у Житомирі. Проте прагнув стати військовим хірургом. Тож після року служби у 3-й танковій бригаді потрапив до Маріупольського військового шпиталю. 24 лютого Денис був у Волновасі. Півп'ятого ми проснулися від того, що вже були взриви. Капітальні, тому що там авіація працювала, артилерія працювала, все підряд. Це найближча точка до передка, де можна було б надати допомогу. Медики вивезли із Волновахи поранених і розгорнули одразу кілька хірургічних баз у Маріуполі. Привозили цілими сім'ями. Було таке, що привозити хлопчикам, забираю там осколок з спини від града. Він такий нерівномірний, багатогранний. І тут завозять батька. А в батька була відкрита черепно-мозкова травма. Ну, пробило голову осколком. І то, що було, вже були конвульсії передсмертні. Коли його завозять, і ця дитина так була, лежала до мене, населення російськомовне просто, і дитина кричить, там хлопчик 9 років було, там. Він кричить: папа, папочка, це ж мій папочка, а він якось на цих останніх встухах, я не знаю, він це чує, він має, в нього пробита голова, і людина здригається, питається встати. Рятували і цивільних, і військових. У нас же ж був Азов ще, так ушикувався, пацани, які мали самі 300, вони кульгали, в когось були з осколкою там очей, там ноги, все-все в підряд. Вони лікували самі, не могли, вони ще за тими дітьми дивилися, підкамрювали, веселили, вони вже батьків втратили. Ну, честь, хвала Азову. Напруга, боротьба за чуже життя і страх за власне. Не всі медики витримували. Хтось виїхав із Маріуполя. Були й такі, що перейшли на бік ворога. В когось сім'ї були, приймаєте, там в Маріуполі вони все кинули і пішли, до прикладу. Ну, це саме начало. Ті, хто зі мною були, то вони вже були зі мною до кінця там. Ну, і були також ті, хто дуже чекали руської міри. 12 березня командир відрядив Дениса на Азовсталь. Там, в одному із бункерів, і облаштували операційну. У нас були лікарі-анестезіологи, у нас було 4 хірурга, у нас були медбрати, медсестри з нашого госпіталю. Ми умудрялися робити прямі-непрямі переривання крові там. Російські терористи прицільно били по шпиталю із важкими пораненими, а медики, наче мурахи, знову відбудовували, ладнали операційні і продовжували працювати. Все було добре до тих пір, поки не прилетіло нам в операційну. Нас спасло те, що ми просто на 30 секунд раніше вийшли. Ворог знав, де ми знаходимося, знав бункера. По всім Женевським конвенціям ж госпіталі не можна трогати, в принципі. Правильно говорю. От вони його прицільно били постійно. Ви розумієте, що ми думали, якщо вже проб'є, то щоб одним махом просто, щоб не мучитись. Просто не мучитись, бо отой крик чути, ну, просто неможливо. Ти не можеш нічого зробити. 16 травня за наказом командування Денис разом з іншими військовими вийшов з Азовсталі. В березні тоді сніг ще у нас був. Ходиш, жара, тепло. Дивишся, вже все зелене. І все в триколорах. Кожен стовп на мосту, як для картинки, був в триколорі. Дуже багато військовослужбовців Російської Федерації туди не гнали. Всі були в амуніції гарні,
нечищеною зброєю. Все як треба. Показово, ці не воювали. Медика повезли до Оленівки, зняли відбитки пальців і почали щогодинні допити, де в Дениса вибивали зізнання. І питають, розказує, як ти вам потовував, каже, кінцівки нашим, каже, нашим військовослужбовцям, тобто РФ, да? Типу, думаю, що вони в полоні в нас були. Як ти проводив кастрації, там, евтаназії, я кажу, в мене на бункері Железяка, тобто військовому госпіталі, кажу, не було військовополонених Російської Федерації, ні ДНР так званого. Ні Російської Федерації. Ну, їх ДНР, в принципі, не хвилював. Вони їх вважають, ну, ніким. У мене їх не було, кажу. Кажу, я не можу нашкодити, типу, я давав клятву Гіппократа. Незалежно від того, хто це, я цього би не зробив. Але й там, в умовах бараків, Денис Гайдук продовжував надавати допомогу українським військовим полоненим. А одного дня наглядачі прийшли зі списками і почали зачитувати прізвища. Сказали, що їх забрали на новий барак, щоб розгрузити ці бараки. Цей барак два дні як відкрили, через два дні його взірвали. Дуже багато загинуло, в тому числі, по деяким даним, і мій однофамілець. А там отак дві фамілії рядом. Люди, яких можна було спасти просто на клавчий джгут, померли від кровотечі. За деякий час хірурга з Оленівки відправили до Горлівки, а звідти у Таганрог. Каже, українських полонених катували нещадно. Людей забивають просто. Знаєте, є різниця між Україною і Росією, де вони на обміні ціленькі виходять, чистенькі виходять. Я ж їх бачив на обміні, я ж бачив, хто виходить. Червоний хрест. Всі Женевські конвенції дотримані, їдять як положено, все в них є, в діті нормально. І як ми виходимо? Худі, побиті, обдерті. Після тих тортур Денис не міг сидіти, лежати та дихати. Ребра поламані і гематоми по усьому тілу, але дочекався обміну. Дорога додому через Крим і до Запорізької області далася непросто. Нас випустили з автобуса, ми вже переходили зруйнований міст. Де було точку обміну. Вітаємо хлопців в Україні. Слава Україні. Героям слава. І просто емоція зашкалювала. Плакати хочеться. Знаю. Батьки до мене в Київ приїхали, поки лікувався. Плакали. Боже, я так вспомню. Мене не впізнали, по-перше. Мама прийшла, обняла папу. Ну, батьки плакали. Каже, сина Боже, ти такий страшний. Я кажу, дякую. А ось трирічний Сашко батька упізнав, хоч востаннє малюк бачив тата на свій другий день народження. Денис з Маріуполя записав синові відеопривітання. Я хочу, щоб ти ріс розумним хлопчиком, щоб у тебе було крепке козацьке здоров'я. От. Ми всі тебе любимо, бабушки, дідушки тебе люблять, мама тебе любить, бо ти наш маленький кукуська. Приїхав тут дитина, папа, привіт, а він вже говорить там ще щось, і купу моментів, яких я пропустив. Після пережитого на Дениса чекали додаткове лікування і тривала реабілітація у Хмельницькому. Та хірург щодня мріяв, як після одужання повернеться до операційної. Відчуваєте, да, як ми перейшли сюди? Я вже тут зовсім по-іншому запах, стерильність вже. Ти навіть послухатися. Війна показує, хто ти є. Денис після пережитого вдячний, що пізнав братерство, адже бачив, як військові Азову ділились крихтами їжі, або медики до останнього рятували людей. Чи я щасливий зараз? Від того, що думаю, так. Не вистачає людей, тих, які були, постійно про них думаєш. Деяких просто посмішка, деяких людей залишилося. Я не змінився, бо я був, по-перше, я оптиміст, да, і це мені допомагало жити. Я дуже гарно дружу з юмором, і цим же сам допомагав і хлопцям. Головне, що типу, я залишився людиною. Ну так люди говорять, я собі так думаю. Перше. Переоцінив життя, однозначно, переоцінив життя, тому що треба жити. Думаєте про завтра? Треба, однозначно, да? Що завтра з'їсти, там, це саме. Ну, жити треба сьогодні. Треба сказати, люблю сьогодні, поцілувати сьогодні. Героїчного медика нагородили однією з найвищих державних відзнак – орденом «За мужність» 3-го ступеню. Він знову рятує життя бійців в одному з військових шпиталів. З вірою в перемогу Марічка Золота, Майя Гуменна, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».